Він вдало поєднав історію і сучасність. Миколин ярмарок 2019 – свято народних традицій, веселого настрою, колориту приудаївського краю. Стартувало урочисте дійство на театральній площі. Почесні гості та учасники ярмарку вшанували пам'ять великого сміхотворця, нашого земляка Миколи Яковченка. Святковою ходою пройшли до центральної площі міста. В епіцентрі ярмаркового дійства – вітання міського голови Ольги Попенко, нагородження 10 провідних підприємств. У номінації «Лідер галузі» – 10 меценатів земляків. У номінації «Громаді служити» – покликання серця. Зарядила позитивом, вразила неповторним голосом, невимушеним спілкуванням заслужена артистка України Ніна Мирвода. Від офіціозу до ярмаркування. Вже вподобана містянами варенична алея була заповнена вщент. Смакоту на свято зазвичай готують педагоги. Креативні презентації – також справа рук викладачів. Колективи дошкільних навчальних закладів шкіл недаремно встали о 5-й ранку. В кожній хаті в Україні вареники варять нині. Вареники дуже ситні, виглядають із макітри. Є вареник з капустою, щоб не було в хаті пусто. Є вареник з грибами, щоб була сім'я з дітлахами. Є вареник з картоплею, є вареник з сиром, щоб всі жили з миром. Ми дивуємо гарними вареничками, які приготували з капусти, з вишенями і з сиром. Хто готував презентацію? Звідки ідеї такі креативні? Ой, готували всім садочком, всі надзвичайно дуже старалися. Вареники всі разом готували також. В чому, от якщо кожен зараз багато навчальних закладів будуть презентувати свої вироби, в чому креативність ваших? Навіть і не знаю, можливо, в самій презентації столу. Де брали рецепт, поділіться. У бабусі. Понад 30 найменувань начинок, близько 100 різних рецептів. Щоправда, ділитися секретом пухких і смачних вареничків господині не хотіли, а от пригощали на славу. У нас сьогодні вареників більше 30 видів. Є і з вишнею, і з капустою, і з творогом, картопелька. З ревенем також є. Що ще в нас є? Картопля-гриби. Картопелька з грибочками. І до цього всього смачна сметана. Запрошуємо, пригощайтеся, будьте здорові. Хто готував вареники? Готували всі. Вся наша 14-та школа з любов'ю, з душею вкладали все, що тільки могли. Зазвичай, як зазвичай, за народними традиціями, кожна господиня має свій індивідуальний рецепт. Тому в нас також сьогодні є і з грибами, і з творогом, з вишнями. І, звичайно, в нас сьогодні пирожки із маком за нашою українською традицією. Скажіть, будь ласка, а де брали рецепти? Поділіться з нами. Рецепти, ви знаєте, що я вам хочу сказати? Як уже наша Україна багата нашими рецептами, і наші бабусі, наші мами, ми навіть уже самі дома готуємо. Але зараз такі часи, що більше ми можемо купляти, але наші бабусі, наші мами, наші прадіди, наші пращури залишили нам, нам в спадок оті самі рецепти пухкенькі, на пару, які вони смачні. Наш дошкільний навчальний заклад номер 27 підготував сьогодні такі гарні вареники з м'ясом, з творогом, з вишнями та з картоплею. Вареники дуже смачні, колектив дуже старався, готували всі, працювали завзято. Старалися, хотіли нагодувати усе місто. Підходьте, будь ласка, до наших вареників, смакуйте. Першими смакували варениками, ділилися враженнями почесні гості Миколиного ярмарку. Сьогодні в нашому місті справжнє свято. Знаєте, дуже приємно сказати, що це вже так традиційно. Всі наші практично бюджетні установи беруть найактивнішу участь. Всі наші господині, це господині дитячих садочків, це господині і загальноосвітні шкіл. Наші комітети самоорганізації несення, мабуть, з вчорашнього вечора випікали пиріжки. Сьогодні, мабуть, таке видно, що дуже свіжі, ще теплі вареники. Це і млинці, дуже смачна каша гарбузяна. Сьогодні мені дуже приємно, що всі перлучани мають таку можливість пригоститися такими смаколиками, бо треба подякувати Миколі Яковченко, що саме наш земляк, нас згуртовує, нас кличе щороку, а найбільш така моя подяка – це Юрію Копцеву, бо саме завдяки ньому ми маємо можливість ось відвідувати такі ярмарки, знайомитися. Дуже люблю нашу Прилуччину, тому що сам родом звідси, батьки родом звідси. І мені дуже приємно сьогодні бути на ярмарку. Дуже гарно, що наші люди люблять традиції. І сьогодні це є традиція поважати, цінувати тих людей, які в нашому житті є талантами, зробили для нашої України дуже багато. Один із цих людей
наш веселий Микола Яковченко, людина, яка була талановита. І завдяки ж і нашому меценату-благодійнику, якого ми сьогодні згадуємо, Юрію Коптєву, ми цю людину сьогодні, як то кажуть, цінуємо, поважаємо, згадуємо. І це дуже важливо, щоб це робили і наші діти. Цінності – це надзвичайно те, що важливо в нашому житті. І сьогодні якраз хочу ще сказати про те, що в нашій державі відбулися зміни. Ці зміни хотіли люди. За ці зміни говорили і ми, і наша команда, Юлія Тимошенко. І сьогодні за це також говорив новообраний президент. І ми сьогодні повинні всі долучитися і зробити, і ми готові, наша команда, до того, щоб зробити ці всі зміни в нашій державі на краще, про те, що говорив і новообраний президент, і Юлія Тимошенко, і наша команда. І тоді для людей це буде саме головне свято, коли ми принесемо людям зміни, щоб вони жили в заможній, щасливій, православній, економічній державі. Ми кожен рік приїздимо і на Миколин ярмарок, і на Воздвиженський ярмарок. І це, ви розумієте, для прилучан, які знаходяться за межами міста, вони приїздять сюди з насолодою і з бажанням поринути в оце прилуцьке наше життя, відчути всю оцю гармонію нашу прилуцьку. І це дійсно якби той поштовх, як заряд отримуєш цієї енергії, коли побудеш на рідній землі. А тим більше на ярмарку. Ну ви ж розумієте, повністю усміхнене обличчя, бажання, веселощі. Це ми дуже вдячні громаді міста за те, що от громада створила цей святковий настрій для всіх прилучан і продовжує опікуватися цим. Варениками гості смакували залюбки. Тим паче, що всі смакові вподобання господині задовольнили. Наші заклади дійсно постаралися, як і кожного року, кожного ярмарку. І в них таке натхнення, я думаю, оці думки, оці ідеї в них ніколи не закінчаться. Дуже смачно, гарний настрій, все чудово. Я думаю, що ми будемо довго пам'ятати сьогоднішній день Миколиного ярмарку. Вареники дуже добрі, особливо вареники з сиром, так як це дуже наша традиція. На кухня і вареники з сиром – це незмінно в нашій Україні. Як настрій сьогодні? Як Миколин ярмарок цьогорічний? Чудовий ярмарок. Людей трошки маловато, але я думаю, що після обід підтягнуться прилучани і ярмарок буде більш, людей буде більше на ярмарку. Дуже багато зараз ми пробували вареників. Я хочу вам сказати, дуже смачні. Я вже не знаю, хто конкретно, тому що виділяти не буду. Ви самі розумієте, всі старалися, всі робили. Тому мені здається, що свято вдалося. Миколин ярмарок – це чудово. Сьогодні ми відпочиваємо, любуємося красивими людьми. Товари, які вивезли підприємці. І пробуємо вареники, які різноманітні, різні організації представили, просто не можна надивитися і не можна наїстися. Смакові якості вареників оцінювали і літературні герої. Міні-копія Свирида Петровича «Голохваства» вразив не лише розумінням української кухні, а й красномовністю. От якби правильно пропустить, шукаю, нігде нет, чи не пройшла разве, так кудось і пройти, коли ми тут калабурим, нужно подождати. Треба на її сьогодні рішительно налягти. Далі в полі зору ярмаркуючих – квітковий дворик під аркою закоханих. Тут дивували багатогранною фантазією, тонкощами квіткового смаку комітети самоорганізації населення. Так мікрорайон Рокитне ділився, як зі звичайних речей можна створити красу. Ми вирішили показати людям, як із вже використаних матеріалів можна продовжити їх використання. Наприклад, ви помітили колодязь, виконаний із уже скатів машинних, використані залишки металочерепиці, використане все, що вже прийшло в негодність. Як кажуть у народі, голь на видумку хитра. Українці дуже бережливі, люди з величезною фантазією, і для них оселя – це душевний затишок. І ми намагалися невеличку толіку використання можливих підручних матеріалів використати і показати людям, що все
можна безкінечно використовувати. У креативних домогосподарок військового містечка також було що почерпнути. У мене мікрорайон, де багатоповерхові будинки, і з задоволенням, можу, і з радістю, і з гордістю говорити про те, що мешканці дуже доглядають квіти, і мікрорайон дуже квітучий. Але для того, щоб займатися такою красою, звичайно, потрібно приватний сектор. І є в мене в мікрорайоні талановита людина, у двір якої настільки казковий, я побачила його випадково, але настільки була зачарована, що не могла деякий час відірвати очі. То фантазія маленького мікрорайону на маленькій території така. Сьогодні всі люди підходять, фотографуються і дивуються. Фантазії мікрорайонів оцінили. Охочих, схоже, оформити свою дачну ділянку. Присадибне господарство знайшлося немало. Зараз прийшлась тут возле цих вистав, що поставили. Оце мені дуже подобається. Я б хотіла б навіть, щоб у мене на дачі таке було. Оце. Взяли, тобто, собі ідею, да? Звісно, я вже спеціально і прийшла оце подивитися, що може щось і собі ще теж візьму. І зроблю на дачі. Алея митців зустрічала гостей та містян яскравими фігурами знайомих літературних персонажів. Тут можна було придбати картини, вишиті рушники, обереги для дому, долучитися до мистецької акції школи мистецтв і створити рушник. Чи дозвольте прилучан привітати із Миколиним ярмарком, який заснував мій дуже гарний товариш Юрій Коптів. Добре, що ці традиції продовжуються. І я скажу із знаком плюс, з кожним роком насиченіше, красивіше і красивіше. Я просто сьогодні здивований. Прилуцький краєзнавчий музей порадував виставкою світлин Миколи Яковченка. Сьогодні наш музей виставляє як копії, так і оригінали документів, пов'язані з життям, творчістю, діяльністю, сім'єю Миколи Федоровича Яковченка. Ми представляємо документи Чернігівського державного архіву, це копії, документи, які зберігаються у нас у фондосховищі, унікальна вишита сорочка Миколи Федоровича Яковченка, в якій він виступав, і велика кількість світлин, яка саме відображає ті моменти, фільмів, в яких він грав. Родина Іванюків з Пирятина представила власні творчі шедеври. Тут мальовані квіткові композиції, пейзажі, техніка цікава, незвична. Пишемо те, що насолоджує свою душу, і я думаю, що десь, можливо, когось зачіпить. Представляємо невеличку родинну частину родинної творчості, оскільки ми представляємо цілу родину художників, члени Національної спілки України. Ми завітали з міста Пирятин на ваше місцеве свято, де чудові люди, чудові, як кажуть, творчі особистості зустрічаються на цьому місці. Хотілося б частіше, але це теж приємно. І дякуємо місцевій владі за те, що вона такі свята організовує. Ми завжди відкликаємося на хороших таких приємних заходах. Учениця гімназії номер 5 Катерина Рута вперше презентує свої роботи на алеї митців. Я представляю свої роботи із ті, що були зроблені своїми руками. Це роботи із стрічок і допоміжних якихось матеріалів, які я робила сама. Я дуже багато взяла саме із виставки, із оцих професіональних робіт. І навіть якщо це не пов'язано з якимись саме виробами, заколками там саме для волосся там чи для прикрасами, а в принципі якісь картини чи роботи загалом, дуже багато нового і дуже багато саме технік і різних, так сказати, цікавих новинок. Загалом на алеї митців представили свої шедеври близько 20 юних і вже досвідчених майстрів. Атмосфера святкового дійства, як і належить, щира,
привітна. Вона згуртовує, надихає на добро. Тут скрізь ярмарковий дух. Кожного року я особисто, мені подобається на ярмарку придбувати вишиванку. І кожен рік у мене нова вишиванка, і це дійсно витвір мистецтва. Він надихає на наш український патріотизм. І це, ну, це наша історія. Сьогодні місто Прилуки празднує ярмарок. Багато гостів з району Прилуцького, багато прилучан. Ярмарок, я бажаю, вдався. Люди веселяться, і ми також з ними проводимо, веселимося на ярмарку. Очень хороше, хороше настроєння, дуже, дуже гарний праздник, ярмарок. Дуже гарно, все гарно. Відразу зі світу прекрасного екскурс у музичний Дивограй. Свої таланти прилучанам, гостям ярмарку демонстрували вихованці школи мистецтв та музичної школи. Кулінарні, музичні, креативні здібності всіх учасників ярмаркового дійства були відзначені грамотами міського голови та подарунками від лідера громадського руху оновлення Сергія Коровченка.